А зараз історія словака Петера Латяка, який попри проросійську позицію уряду своєї країни твердо стоїть на боці України. Нещодавно він записав у соціальних мережах кілька відео із критикою влади, маючи на грудях значок наших едельвейсів, то отримав звинувачення у нацизмі й погрози. Його дружина – уродженка Коломиї. Тут, у Писанковій, ми й зустрілися на вулиці з цим подружжям. І пан Петер звернувся до українців зі словами підтримки та вибачення. Чоловік наголошує, позиція словацької влади – це не позиція самих словаків. Далі його пряма мова. Вчора в словацькому телебаченню на всіх каналах віце-спікер Національної ради Словаччини, дуже високо поставена особистість політичного життя на Словаччині, обвинувачив мене, že ja je nacist a fašist tomu, що я ношу tento znak. Tento znak je znak 10. гірсько-штурмової бригади з України, з Коломиї. А я, як громадянин Словаччини, я дуже соромлюся за це, що офіційний політик Словаччини скаже, що znak Edelweiss 10. гірсько-штурмової бригади є фашистський, нацистський знак. Я соромлюся, і я прийшов тут, на Україну, щоб сказати побратимам і посестрам в 10. гірсько-штурмовій бригаді: пробачте, українці. Словаччина – це не Роберт Фіцо. Словаччина – це не влада Роберта Фіца. Словаччина – це не проросійська влада Роберта Фіца. Словаччина – це Європа, а Словаччина – друг України. Слава Україні! Героям слава!